Змінити місце голосування. Вже 25 березня відділи ведення Держреєстру почнуть друкувати уточнені списки виборців. Після цього внести зміни до них буде неможливо. Як тимчасово змінити місце голосування на президентських виборах, розбирався Даніил Снісар. 25 березня – останній день, коли виборці можуть змінити місце свого голосування. Вдаємося до експерименту, разом із колегою вирішуємо пройти усю процедуру. Рушаємо до відділу ведення Держреєстру у Києві, саме того району, в якому хочемо голосувати. У Шевченківському відділі аншлаг. Охочих змінити місце голосування чимало. Вистачає і тих, хто не знайшов свого імені у списку виборців. Для початку пишемо відповідну заяву про зміну місця волевиявлення. До неї заявник має долучити будь-який документ про причини свого рішення. Потрібен паспорт, бажано копію паспорта. Кстати, в законі це навіть написано про державну реєстр виборців. Ну, ми робимо при необхідності. І підтверджує, що документ, довідка з роботи, оренди квартири тощо. Якщо ж виборець прописаний на тимчасово окупованій території, при собі достатньо мати лише паспорт громадянина України. Якщо людина виборець зареєстрований на окупованій території, тобто прописаний в паспорті громадянина України, то йому підтверджуючі документи додавати до заяви не потрібно. Ми їх консультуємо, вони визначають адресу чи дільницю. За наявності пакету документів працівники відділу протягом кількох хвилин вносять зміни до реєстру і пропонують найближче до вказаної в заяві адреси дільниці. Виборцю видають посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. Після уточнюючих списків ви можете прийти на дільницю там за день, за два і перевірити. На отримання посвідчення ми витратили приблизно півгодини. На те, щоб там заповнити заяву, вона дуже елементарна. Там треба вписати, де ти проживаєш, ну де ти прописаний, де ти зараз хочеш голосувати. І вони мені розповіли про те, що аби, ну якщо будуть другий тур виборів у нас, то я автоматично повертаюся на місце своєї прописки, тому мені треба ще раз прийти сюди, ще раз написати таку ж заяву, ту ж справку, копію паспорту, ну і в принципі все. Прізвища українців, які тимчасово змінили місце волевиявлення, будуть вказані наприкінці остаточних списків. Про це варто нагадати працівнику виборчої дільниці під час отримання бюлетеня. Даніил Снісар, Богдан Савруський, подробиці, телеканал «Інтер».